Доброго дня. Дійсно, не можна просто так взяти закон, навіть якщо б він був дуже хорошим написаним, тому що важливо мати діалог. І до цього пан міністр Бородянський розказував про те, що діалог треба вести з 45 мільйонами осіб, а не тільки з людьми, які дотичні до конфлікту, чи проживають вздовж лінії розмежування, чи живуть на тимчасово окупованих територіях. І мені здається, що ми просто повинні розділяти норми законодавства. І Олена трохи говорила, що саме правосуддя перехідного періоду – це не тільки юридичні, але й неюридичні засоби. Тобто комунікація іноді важливіше за кінцевий результат. Тобто, яким чином ми домовимось, важливіше, ніж те, про що конкретно ми домовимось в кінці. От, наприклад, коли ми говоримо про те, що є обмеження швидкості, і законодавство обмежує швидкість пересування автомобілістів, то тут важливо, щоб держава просто донесла до автомобіліста інформацію про те, що такі обмеження є. І йому не, ми не влаштовуємо суспільний діалог про це, чи доцільність обмеження, і не намагаємося знайти ту швидкість, на яку згодні погодитися ті люди, які люблять ганяти, і ті люди, які ганяти не люблять. Але з правосуддям перехідного періоду і з питанням те, яке спільне майбутнє ми будемо мати разом, тут доволі важливо ту мету, яку ми ставимо в кінці. Якщо ми ставимо в кінці мету територіальної цілісності, миру в державі і спільне існування всіх регіонів України, то ми повинні говорити про те, що ці повинні створюватись майданчики, які, на яких ми будемо обговорювати ці питання. І це не тільки такі майданчики, як ми маємо зараз, коли це високомотивовані люди, які профільно займаються цією темою, цікавляться, вони проходять реєстрацію, знаходять сили для того, щоб говорити на такі теми, а також це інші спільноти, до яких ми, можливо, не можемо достукатись таким експертним обговоренням. Це і студенти, це і мешканці сільської місцевості, це сім'ї людей, які приймали участь у захисті, це сім'ї військових і тих, хто сім'ї зниклих безвісти і так далі. Вони можуть бути не вмотивовані в пошуках рішень, але вони точно мотивовані сказати, що вони існують, їх біль існує і вони теж хочуть бути почутими. В тому числі є люди, які стали жертвами цього конфлікту, і вони також хотіли би бути почутими. А є ті люди, які проживають і за межами країни, які її покинули, і для яких хочеться побачити позитивні зміни в цій країні для того, щоб до неї повернутися. Тобто ми повинні говорити про створення таких, от, по-перше, майданчиків для такого діалогу різних, і мені здається, що цей форум – це хороший старт для того, щоб йти далі в свої спільноти, ініціювати такі обговорення, запрошувати експертів. А друге – це створювати зрозумілий такий контент з приводу пояснювати, власне, що таке правосуддя перехідного періоду. Я, закінчуючи, хотіла сказати, що мені на день народження подарували 3 однакові книжки. Тому що і вони стосувалися про врегулювання, власне, трибуналу по минулій Єгославії, про те, що відбувалося там, і про те, як відновлювалася справедливість. І мені здалося, що от немає такого універсального рішення, яке ми візьмемо і можемо для себе застосувати, але ми можемо хоча б спробувати про це дізнатися для того, щоб поцікавитись цим міжнародним досвідом, для того, щоб зрозуміти, що нас очікує попереду дуже складний етап саме цього національного діалогу, і ніхто, окрім нас, його не проведе.